Друзі, здоров! Літо добігає кінця, а я ще й на морі не був. Да і взагалі, що це за літо без Одеси? От ми і приїхали в Одесу дізнаватися, як змінилося життя під час війни. Города, конечно, без везде. Каждый город чем-нибудь известен. Но такого не найти нигде и никогда, как моя красавица Одесса. На початку повномасштабного вторгнення мирне життя Одеси висіло на волосинці. Ворог наступав зі сходу, планував висадити десанти з моря. Але наше військо зупинило росіян та врятувало перлину у моря. Зараз у місті неспокійно. Постійні прильоти та атаки безпілотників. Та, здається, одесити, попри все, живуть більш-менш звичайним життям, в якому є місце мистецтву. На трамвайній зупинці я зустрів дівчачу дому. Зав'язалась розмова і за словечком слово. І про все ми забули, і як трамвай за трамвая. Та чого ж оце ми за нею стоїмо і чекаємо. Це не просто вуличні музиканти. Це наші перші герої з джаз-клубу «Перон номер 7». Як прийшла ідея про балкон, про вистави на балконі? Саме ці вистави на балконі Юліана Брагіна придумала, режисерка цього театру і колега моя, і дружина, в принципі, теж моя. Це почалось спонтанно, але з'ясували, що це потрібно. Ми кілька разів вже зробили з цього великі фандрейзингові проекти, але більшість часу, і це треба казати чесно, цей проект просто годував музикантів і акторів, які не мали взагалі на що купити, просто їжі, які у нас в волонтерському центрі тут і харчувалися. Тобто ми збирали, як він годував? Тобто, ми збираємо на вулиці якісь гроші. Наприклад, зібрали 3000 гривень, роздали по 400 гривень музикантам. Да? Потім бували дні, коли по 800 роздали. Бували дні, коли акторам по 600, там, по 700 гривень збирали. Тобто 100% цих грошей віддавалось на акторів, на музикантів. А потім ми зрозуміли, що люди приходять і почали робити навпаки 100% фандрейзингові штуки. Але великі, великі. Тобто ми збирали там по 30 тисяч одразу на Одесі. На потреби одеського ППО відправляли, тому що шапки, оці маленькі шапки, 3 тисячі гривень, це 10 вистав, і я зібрав 30 тисяч, сенсу не є. Простіше зробити, як ми зробили оцей фестиваль «Джаз захищає небо» маленький, за 4 години там зробили 32 тисячі. Да? Ми там зробили виставу «Одеса, я тебе кохаю» на вулиці, плюс додатково ми зробили інформаційний, сигнал з Одеси, що Одеса існує, продовжує існувати, продовжує працювати, там таке решта. «Перон номер 7» – не просто джаз-клуб, це ще й театр. Але дуже незвичний, імерсивний. Головна фішка, я так розумію, те, що глядач, він всередині. Дивіться, що таке імерсія і що таке традиційний театр? Традиційний театр розказує історію. Да. Імерсійний театр робить тебе частиною історії. Тобто, імерсійний театр – це про досвід, може бути про травматичний. У мене перша версія вистави «Місто снів», яка була, 8 годин вона йшла, вона створювала досвід фактично каталепсії. Тобто люди цього не розуміли до кінця вистави, а вже під кінець вистави розуміли, що я їх примушував, як режисер і актори, відчути, що відчуває людина, яка не може прокинутись. Тобто ми зараз от гуляємо по сцені, Протягом вистав це все сцена, всі поверхи це сцена. 5 поверхів це 500 квадратів, це взагалі нічого. Тобто, наприклад, вистава «Одеса, я тебе кохаю» існувала завжди у форматі променаду. Тобто наша сцена це було від вулиці Некрасова до Польського спуску. Це була наша сцена. І глядачі протягом 3 годин з нами йшли. І скрізь, де вони йшли, вони зустрічали акторів, музикантів, танці, балкони, події, щось. І вони знаходились не просто всередині цього, а вони знаходились у процесі отримання певного нового досвіду. Тобто імерсійний театр легше за все пояснити як театр нового досвіду.
У вас тут такий нестандартний підхід до всього. Ну, 5 поверхів театру, вистави ці. Отут повністю вся кімната, заставлена меблями, все. І вона каже, тут все неправильно. І це і є гра. Ти маєш з'ясувати, що неправильно, користуючись тим, що на столі стоїть ноутбук, і на ньому аудіопосилання взагалі не від цієї людини. І в тому посиланні ти чуєш, як про цю людину розказують. Який він був. Угу. Ну, типу, що в нього був безлад, що він ходив у футболці, а ти бачиш, що висить фрак. Тобто я як глядач приходжу і я приймаю участь, да? Я шукаю, це як, а це далі... як квест якийсь. Це, оце те, що ви кажете, схоже на квестову механіку, але це суперпроста. А далі, дивіться, що починається, четвертий акт. В тебе вже знайомі всі ці персонажі. Ти з ними зачинений на четвертому поверсі. Пішли подивимось. І треба якось звідси вийти, да? І тобі треба з ними повністю робити їм обшук, порсатись в їх речах, намагатись їм щось підказати, намагатись якось на них вплинути. Я блін, прошу. Як круто. Кожен поверх має свою атмосферу. Робимо з підручних матеріалів, блін. Ну, є як є. Так ось, і ти починаєш з ними грати, а вони починають тобі дуже сильно протидіяти. Отут я вже спойлерів давати не хочу. Тексту драматургічного було одна сторінка. Всі решта 8 годин робили самі глядачі. Зачинені, вони ставали свідками кримінальної події, самі ставали співучасниками, самі того не розуміючи, думаючи, що вони грають в гру. Реально крали речі в інших глядачів, ховали їх. І тільки тоді, коли вони вирішували детективну загадку, завершувалась вистава. Зараз хвилину я відкрию, бо тут зроблений блекаут на виставу. Що хорошого ще в Одесі відбувається? Ну, дивіться, нарешті ми вистави наші одеські переписали українською мовою. І зараз от у нас є, я сподіваюся, що все ж таки мені вистачить сил зробити турне, поїздити по Україні, показати, як може звучати одеська комедія за мотивами одеських авторів одеською українською мовою, як я це називаю. Мені подобається значно більше, ніж російською, я чесно вам скажу. А вибач, що таке одеська українська мова? Одеська мова, вона реально існує, але руська пропаганда весь час історично дуже хотіла пояснити, що одеський язик – це така весела різновідність руського. Но справа в тому, що одеська мова – це ні весела, ні різновідність, це характер мислення. А характер мислення, він може бути долучений до будь-якої мови. А ще в одеській мові отака кількість запозичень з івриту. Ну, типу, ось така кількість запозичень. Причому не прямих, а таких з приколом. Всі, хто іншу якусь мав ідентичність, не українську, мені здається, всі вже або місто покинули, або поховались там по підвалах. Немає кращого українського політика, ніж Володимир Володимирович Путін. Немає людини, яка більше б зробила для української незалежності, для української національної ідентичності. Тому низький уклін, падло, щоб він згорів вже. Низький уклін біля його труни. Так, біля труни, а вже ж. Але все ж таки, політик, я хочу сказати, міжнародного рівня. Щоб зробити, щоб в Одесі розмовляли українською мовою, нарешті він на вулицях. Це треба ще вміти. Тому що мова – зброя. А вже ж. І не тільки. Як на мене, це от справжня Одеса. Тут кафешка, тут щось красиве, тут щось облущилось, тут буде красиво. Не вистачає вагонка. Вагонка ще пластикова потрібно буде. І тоді як Одеса, так. Олександр Іванович Купрін, російський письменник. Такий наш спадок. Що нам робити з цим спадком, з імперським? 100% обговорювати це треба. Так, але не так, щоб прийшов якийсь політик або навіть науковець і сказав, зараз я вам перейменую всі вулиці. Це не буде працювати. Як ще нашу вулицю Преображенську вже після багато років ще називають Совєтською армією. Ще є такі люди, але я взагалі плохо пам'ятаю всі ці вулиці, бо я вже росла на перейменованих. Але люди ще пам'ятають. А що робити з Катериною? Треба її... Катерина – це такий
цікавий момент, бо цей пам'яток – це не дуже про культурну спадщину, це дуже про політику і дуже про пошану. Пам'яток – це завжди про пошану. Тобто, по-перше, це наша історія, це треба пам'ятати, але з 41-го по 44-й рік ця площа мала назву площа Гітлера. Це теж наша історія. Правда? Так. Ого. Коли Одеса була в окупації. Тобто, коли кажуть, що не чіпати, це історія. Але, ага, зачекайте, але, да, історія була різна. Дуже різна. І по тому нам потрібно розуміти, що наша історія. І це велика проблема, на мій погляд, щоб не потрапляти в таку пастку чорно-білого світу, розумієш? Що оця історія добра, це погано, а да. Це ми якось не будемо дуже піднімати і замовчуємо. Це якось не було трішечки. Ну, все одно ж Катерина має відношення до міста. Це була, мабуть, така імперська пропаганда. В тебе нема інстаграму тоді, ти фігачиш пам'ятник. Я не вважаю, що в сучасній Одесі може бути пам'ятник російської імператриці, яка зробила дуже багато злого для українців. Я навіть якась старинна пісня, я, мабуть, зараз не дуже пам'ятаю слова, там ще було «Катерина, злая баба, що ти не робила, степ широкий, край веселий, ти наворотила», там щось таке. Угу. У Одеси є дуже великий потенціал. В неї є порт, в неї є море, в неї є забудова красива, в неї є люди. Ось цей одеський міф, який створювався вже багато-багато років. Якщо от як з цим у тебе асоціюється Одеса? Ну, з гумором, з Дерибасовською. Що нема в Одесі гумору? Невже це штучно зроблений ні, міф? Ні. Не можна казати, що це штучно зроблений, але це трішечки конструкт. Бо якщо ми будемо досліджувати сам ось цей одеський міф про ось цих дотепних авантюристів, про одеську мову, про робити базар на привозі, ось це, ми маємо, мабуть, розуміти, що один з тих, хто створив його, це був Бабель. Бабель ностальгував по Російській імперії, в якої він не жив, а потім вже десь у 60-ті роки десь у часи Відлиги ностальгували по часам Бабеля, а потім у 90-ті. Тобто ностальгували, це завжди було? Це як завжди ностальгія ностальгії, так. Але зараз розуміти, що там штучне, а що було просто десь на вулиці так споймане, мабуть, так. Ми зараз не можемо. Тобто ми знаємо, що ці типові, цікаві дуже конструкції з ідіш, які як така основа одеської мови, вони були у багатьох містах, де була велика єврейська громада. Але Одеса це взяла і зробила свою такою несучою конструкцією. Угу. Мені ось це Одеса. Ось це прям справжня Одеса. О. Кажуть, що існує окрема одеська мова. Більшою частиною це конструкції з ідіш, але є з інших мов. Наприклад, це дуже популярне одеське слово «бодега», яке пішло з іспанської, іспанська там було підвал, так. І з нього ще пішла потім аптека. Тобто аптека була у підвалі, в одеської бодега – це винарня, це таке місце, де можна прийти, випити вина, посміятись. Є мотлох, є лавсердак. Що? Вибачте, лавсердак? Мотлох – це хлам. Мотлох знаю, так. Але це дуже потрібний хлам такий. Ну так, це те, що не викидається. Лавсердак – це така верхня реч, така навіть як пальто, але щось таке трошечки смішне. Тобто лавсердак не може бути елегантним ні в якому разі. Це треба накинути якийсь лавсердак і вийти на вулицю, бо там зусман. Зусман – це дуже холодно. Зусман. Зусман, так. Ага, цікаво. Тобто це не то, щоб я якось виділяла якусь одеську мову у себе у речення. Це просто у моєї сім'ї так кажуть. О-о-о. Кажуть гешефт, кажуть поц. Поцтор теж кажуть. Поц – це міжнародне. Так, але все ж одеське. Є одеське речення, чисто одеське, яке не конструкція з ідіш. Це не фонтан. Бо у Одеси були історично великі проблеми з питною водою, і ми їх набирали на фонтані. І коли тут продавали воду дорожче, ніж м'ясо. А вода колись, в фонтані так. була крута, смачна. Вода в фонтані була так, смачна. І спробували, коли не фонтан. Не фонтан. Так. Це прикольно.
що взагалі відбувається? Ми грузимо воду в Ніколаїв. Це я бачу. 12 апреля в Ніколаєві рашисти перебили між Ніколаєвом і Херсоном головну трубопровод. І з цього моменту в місті немає води взагалі. Точніше, останні тижні три там з'явилася вода, але вона цвіта... Хаки. Цвіта хаки, так. Ми його називаємо кофе, або кока-кола з крана. Тобто у кого як. Тому ми з числа 20 апреля возимо воду з ребятами кожну неділю, кожну п'ятницю ми їздимо, возимо фурами воду. Настільки, скільки можемо собі дозволити, настільки, скільки нам можуть допомогти люди. І їздимо. А от скільки людей зараз тут? Мені кажется, зараз чоловік 40. Чоловік 40. Ну, це немного. Хто ці люди взагалі? Як вони тут з'явилися? Це наші друзі, колеги, підписники, знайомі знайомих, знайомі, люди, які нас бачили в Інстаграмі, в Фейсбуці, десь на відосах, які просто нас слышали, кожну неділю приходять і нам допомагають. Слухай, ну тут така атмосфера, музика грає, всі посміхаються, танцюють. Все на драйві. Все на драйві, завтра тяжелий день, поэтому сегодня все на драйві. А що значить завтра тяжелий? Завтра ми їдемо в Ніколаїв, грузити фуру, загружати, намного легче, ніж розгружати. Тобто сьогодні у нас 4 фури, ми по чуть-чуть їх загружаємо, по чуть-чуть, не торопимося. А завтра у нас буде определенное время, за которое мы должны раздать все 4 фуры в разных районах города. То есть мы сжаты по срокам, потому что Ніколаїв бомбят каждый день, бомбят очень сильно, и мы не хотим ни подставлять ни своих людей, ни людей, которые стоят в очереди, нас ждут. Приехали час-полтора, мы фуру разгружаем за полтора часа. Это очень быстро. Розгрузили, поїхали на следующую точку, в следующий район там розгрузили, поїхали на третій, розгрузили і домой. Більшість – це тепловізори, коптери, там, турнікети. Ну, більшість допомагає однаково. Ви допомагаєте зовсім іншим шляхом. Як ви до цього прийшли? Один из нас, Леша Абдалов, сейчас нет, он отъехал, он первый поехал в Ніколаїв, просто он услышал об этой новости и загрузил себе в машину в легковую, там, 50 баклажек воды. Приехал, увидел ситуацию, пишет, ребята, говорит, все, типа, ну, надо. Вот, и мы по чуть-чуть, к таким объемам мы, конечно, пришли не сразу. То есть мы последние месяца два, наверное, возим столько. И то, 4 фуры – это не рекорд, у нас рекорд – это 135 тонн. Это 5 фур, еще 10-тонник и еще наши машины. И, конечно, параллельно с этим мы закупаем и тепловизоры, помогаем ЗСУ, и машины закупаем. И фуру недавно купили, так как мы любим фуры, мы купили военным фуру, и которая уже служит недалеко. А где береш гроші на це? В мене грошей нема. Все, это все, все наши друзья, все знакомые, это наши подписчики, которые видят. Мы, опять же, мы когда начали возить по чуть-чуть, мне кажется, больше люди в нас поверили, наши друзья, подписчики, чем мы. И начали нам донатить, накидывать, и мы вот благодаря этим деньгам мы поняли, что мы можем больше, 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 больше. И то есть для нас сейчас неделя, если мы не везем 100 тонн, то прям очень плохо. Подключаются благотворительные фонды с Киева, с Европы. Друзья у нас появились с Нью-Йорка, с Билка, Нью-Йорк-Сити, респект. Это украинцы, которые живут в Нью-Йорке, которые время от времени нам помогают, чем могут. То есть это все помощь небезразличных людей, плюс самих ніколаївців, которые выехали и находятся в более безопасном месте, которые понимают ситуацию, у которых там бабушки, дедушки, родственники остались, они нам также помогают. То есть все, это все люди, это не мы. Мы всего лишь придумали и реализовываем, но двигатель этого всего процесса – это люди. А я тут бачу не лише хлопці, є і дівчата там працюють також фізично. В фурі знаходиться мальчик маленький, йому лет 6. Це син Льоши Абдала, одного з наших пацанов, які це все організували, придумали. Малому в кайф. Очень много дітей приходять, очень много викладається по повній, і вони розуміють цей процес, вони розуміють, що благодаря їх труду, возможно, там кому-то достанеться ця вода, і вони кайфують по повному. Приїжджають сім'ї, я ж говорю, цілі сім'ї з дітьми приїжджають. Офігеть. Да? Да, так. Просто офігеть. Очень здорово. Слухай, а як ти вважаєш? Війна, вона об'єднала людей? 100%. 100%. Такої українізації, як в Одесі, я не ожидал никогда. Потому что есть же понятие «я одессит». Сейчас есть понятие «я украинец». И одессит отошло куда-то на минус первый этаж, как говорят. Сейчас я украинец, все помогают, насколько могут. Я не знаю, ну, все мои знакомые просто сейчас на 100% отдаются ближайшей победе, скорейшей. Я думаю, что это будет очень скоро. Я надеюсь. И я же говорю, мы с ребятами делаем максимально, сколько можем, для скорейшей победы. А чим ти займався от, до війни? Я работал барменом, барменеджером. Работал в сфері ресторанного бізнесу.
Часто сюди приходиш? Ну, зараз почав ходити кожну неділю. До цього я тут не був, я вторую неділю. Стабільно, четвер, п'ятницю, тепер буду. Не важко? Ні. Ну як це так не важко, 100 тонн води завантажити? Ну, командна робота. Да. Робота в кайф? Да. Чи тут просто друзі і двіж? Ну, з друзями, компанія кайфова. Ще людям в Николаєві теж допомога потрібна. Ну і хто прийде допомогти, якщо не я? У країні героїв ми часто провідуємо своїх старих знайомих. Ну, зазвичай з туристичної сфери, щоб поцікавитись, як вони живуть і працюють під час війни. Розкажи, у що перетворився туди-сюди? Хаос. Я зробив те, що я робив з 2014 року. Ми почали спочатку логістику з Польщі. Польські консерви, вони йдуть у нас бійцям, коли треба сухпай. Консерви, крупи, макарони. Це все гігієна. Це все для переселенців, так? Для ні, тих, для... ні. Диви, ми майже все, що зараз ми робимо тільки для військових. Ага. Переселенців, у нас є гуманітарні центри, які сконцентровані на переселенців. Ми більше працюємо з військовими, тому що ти не можеш розпорошуватися легше. Якась концентрація, да, напрямок, та, його що, вже да. робити добре. І ми знаємо всі підрозділи, які у нас навколо, там 35, 28, 126, це всі наші там, прикордонники, наша морська охорона. І вони приходять, і ми вже забезпечуємо тим, що їм треба. Це від консервів і закінчує якимось там оптика. І закінчуючи ось, ось такими штуками, да? Це для військових також дуже потрібно. Ну, це мішені, вони потрібні. Це аптечки, тактичні аптечки. Ти розумієш, да, що вона там повинна бути дуже круто укомплектована. Да, там є класні турнікети, тут є все необхідне всередині. О. І ця вся фігня збирається власноруч нашими хлопцями. Виключно те, що потрібно бійцю тут. Нам їх надсилаються Аляски. З Аляски? Да, моя подруга Наталя, у неї туристична компанія на Алясці, і вона звідти нам почала їх надсилати. Це сувеніри, які нам дарують військові. Блін, це але, прикольні. Але це не тільки сувеніри, це ще і товар. Антонівський міст, Шато Трубецьких. Антонівський міст виглядав ось так. Тепер тут є така маленька сьогодні вже дирочка, яка розірвала оце начебто. І це також от продається? Це продається, так. І гроші всі йдуть. Ну, головним зараз, на чому ми сконцентровані, це оця форма. Вибачте, це залишки і тіка, це британка мультикам, які ми везли з Франції, з Нанту. Там є такі, да. Привіт. Привіт. А оце ми Херсонські. Центр туризму Херсон. Ми пам'ятаємо назву туди-сюди, а ти центр туризму Херсон. От без цих хлопців нічого б це не було, тому що на них тримається це все. І це, да, у нас зараз ми вже нарешті собі хоча б якісь такі зміни зробили. Знаєш, інколи є вихідні дні, тому що тут зазвичай 7 людей. І це такий мурашник, знаєш, всі бігають, кожен знає свою справу. Ну, зараз раночок, а ще годинка-дві пройде, там буде черга в 50 військових, окремо ще там медики приїдуть за чимось, зайдуть якісь жіночки, які будуть казати, ти мого чоловіка мобілізували, а дайте, будь ласка, де взяти. Ну, і це вже отак от. 88, ні, я дивлюсь на тебе, штани 80-80, 170-96, панама Кайка. 180-90. Ну, тобто вже... Надо поміряти. Тобто вже просто на око, да, ти розумієш, що треба. Ти що, там, коли стоїть отут черга, там 20 військових, там, або підрозділ такий, ввалюються, знаєш, і ще прикольно, коли вони ввалюються відразу з фронту. Вони, отака гра автоматів, вони складають тут, і там стоять без штанів всі, знаєш. А тут гранати, знаєш, автомати. У нас вже хвороба. Коли на вулиці бачиш, іде гарна дівчина, ти думаєш, а буде на неї форма чи ні? Ти вже аналізуєш інакше. Скажи мені, от ми куштували твоє вино. Чи, ну, просто чарівне, смачнюще. Що зараз? Краще запитати, що паруснє. А це вже минуле життя.
взагалі. Я, ну, не скажу, що це якесь досягнення, я не вживаю алкоголь з травня місяця, абсолютно нічого. Для мене це те, що залишилось там в Херсоні, в іншому житті, і зараз всі сили на перемогу. Коли ми виїхали всі поступово з Херсону з окупації, ми всі відразу сюди вкидалися з головою. Навіть в окупації ми також волонтерили, але таким. Ну, там ми допомагали більше цивільних, харчування, там якась гігієна, те, що необхідно було кормить, одягати, надавати якусь допомогу. Виїхавши сюди, ми можемо... А коли виїхав? Я в Одесу приїхав 25 квітня. Угу. Виїхав 24-го, а приїхав 25-го. Ого. Ну, виявляється, це ще не ого. Ти що, там по три дні, по 8 днів. Люди ночують в полях, на жаль, деякі люди, як повідомляють, і помирають на дорозі при виїзді. Так. Коли ти бачиш цих всіх орків, рашистів і їхні нелюдські дії, ну, я не знаю, їх людьми, мабуть, вже ніхто не може назвати, тому що те, що вони роблять з простими мирними людьми, ну, угу. Які освободителі, від чого? Від мирного життя, від бізнесу, від будинку, від, не знаю, від близьких рідних звільнили. Орда живе з набігів. Вони чекають того періоду в житті своєї країни, коли їм дають або шаблю, або там автомат, і вони пішли вбивати, в набіг, да, вбивати і вести там пральні машинки додому. Вони прийшли в той, ну, в той цикл, коли знов вони кайфують від того, що їм дозволено запросто вбивати там не людів, на яких їм вказали. Бо вони з нас вже демонізували, ми тут всі фашисти, бандерівці і все таке, включаючи там маленьких дітей. Тому Буча, тому Гостомель, да, тому ми бачимо, що було в Ірпіні, то що в Херсоні зараз, там Маріуполі. Угу. От після перемоги з'явиться такий шар військового туризму, щоб насправді поїхати до Чорнобаївки, подивитися, що там, де, як. Потрібні якісь спеціальні курси для гідів, які будуть розуміти, як працювати. От як працюють в Аушвіці-Біркунау, як працюють в Ізраїлі. Таким чином, за декілька років, можливо, такі маршрути з'являться, вони будуть зроблені професіоналами там найвищого рівня. Але я б не поспішав. Треба буде подумати існуючі екскурсії, ті, які можна буде на Херсонщині відновити. Це ж треба буде по-любому переробляти екскурсію, бо там з'явилась нова сторінка. Як її вплісти, який змінити посил, взагалі, який несла ця екскурсія. Всі взагалі буде... зрозуміти, куди можна йти, а куди не можна, де можуть бути заміновані. Старих екскурсій на Херсонщині, таких, як вони були, їх не буде, вони всі будуть перероблені. Да? Бо на певних маршрутах, наприклад, там йшли через Потьомкінський сквер, там, гей, оце там Потьомкін, він же казак Грицького Нечеса, ага, всі посміялися, там з'їхали з теми, да, хто він то був, окупант, не окупант, чим займався, зносимо, не зносимо, пішли далі. А після перемоги Потьомкіна не буде, Херсон. Да, Суворова не буде, да. Тому... Екатерину, та я вас не... Вони мені кожен день, коли ти знесеш Екатерину, коли ти вже приймеш... Я входжу до історико-топонімічної комісії, знаєш, і нам вже дзьобують, ж, як ну, там, тим, хто приймає це рішення, чи впливає на це рішення. А вони кожен ранок, я тільки заходжу, ну що, ти зніс Екатерину? Ми говоримо не за пам'ять, а за діалогію, тому що той пам'ятник стоїть, його, не, ну, його задача просувати от, русський мір, ідеологію, і щоб всі, прибувши там, в Одесу, в Херсон, там, в Севастополь український, будуть казати, ну це ж русський город, як русський. Ну Екатерина ж є? Причому це не історичний пам'ятник, це наваділ. Це наваділ, який він наваділ, це ото, що він наваділ. Прибрали і все. Те, що ми говоримо за всі ці будівлі, да, там, які побудовані були в цей період, їх не побудували ні Екатерина, ні Потьомкін, особисто це хвала. Це будували люди, які жили в той час. Хлопці, що ви русні? Русні, б***а! Ну і куди ж без нашої постійної рубрики «Місцевий крафт». Правда, під час війни і крафт відповідний. Взагалі, розкажіть, що це таке? Це евакуаційні ноші, компактні евакуаційні ноші. Тобто цей виріб суто для військових, санітарів, військових, такмедів. Призначення – винести якомога скоріше пораненого до евакуаційного автомобілю. Тобто, щоб
Боєць не ніс пораненого на плечах там, чи на руках, чи якось так. Справа в тому, що коли йде бій, то там вже діють первинні інстинкти, і пораненого хапають як попало і несуть як попало. Вони приблизно якраз під вагу та ріст людини, поклали людину, зафіксували її. І там скільки людей може їх нести, стільки несе. Скільки схопили? 8 людей, 4, 6. Навіть один, навіть якщо нема кому нести, просто ручку можна зачепити за фаркоп автомобіля ззаду і просто витягувати. Хоч, буває більше продовжується, а людину все одно треба винести. Ви взяли американські ноші і переробили їх, так? Да? Зробили кращими. Блін, це круто. Я знаю. Це круто. Я знаю. А чим займались от до повномасштабної війни? Звідки гроші? Ми збираємо на це донати. Тобто це, якщо виробництво ношів, то це діло небагатої кількості людей, але загальне виробництво, то це вже діло великої кількості людей. Тобто наші просто друзі, наші прихильники, люди, які бачать нашу роботу, вже цю роботу, вони бачать, що вона потрібна, і донатять гроші. Перше, що ми зробили, коли вже винайшли більш-менш прийнятний зразок, ми почали бігати по великим підприємствам. По великим фабрикам, де люди шьють там одяг якийсь. Сказати, що це було погано, це не сказати нічого. Ну, ви ж бачите, чому? Я думаю, що перший раз, коли ви сюди зайшли, ви перша мисль, якби що? Три станка, типу, що тут робити? Більш того, просто в хаті. Просто в хаті. Це не якесь там підприємство, це виробництво, просто в хаті. Просто, приватний сектор і у людини все виробництво своє. Після нашої перемоги, чи можливо це буде постачальником на НАТО, наприклад? Чому би і ні? Так, звісно. Я думаю, що враховуючи те, скільки коштують точно такі самі вироби, може з невеличким якимось зменшенням модифікації або збільшенням, то скільки вони коштують, наприклад, в Сполучених Штатах, то я думаю, що можна імпортувати буде. Головне, коли ми переможемо, звісно. Бо поки що вони потрібні тут, ще багатько їх потрібно. Це ж універсальна взагалі переноска. Не обов'язково ж людину переносить. Розумієте? Та вони там в полях, яке там приладдя. Там же рокли нема у нього, щоб він підкачав і повіз. Снаряди переносять, там свої речі якісь переносять, а потім дзвонять, типу, а ви знаєте, що ми отак от можемо ще робити? Та, звісно, знаю. Тобто таких штук валом просто. А всередині є відчуття кайфу від того, що рятуєте людей, що не сидите на місці, що... Та, звісно. Тим більше, коли приходить фідбек від знайомих, та навіть і не з незнайомих, немає різниці, які кажуть, типу, ми там командира винесли, дякуємо, ми просто безкінечно вам вдячні, то, звісно, це нам дуже-дуже спонукає. Попробуйте, вони важать там кілограм. Та навіть менше, мені здається, взагалі. А ви ж розумієте, що боєць в порядженні – це кіло 20 він на собі несе. Угу. А якщо це медик, то в нього ще приладдя всякі. А так вони і маленьке. І маленьке, і неважке. Тобто або під рюкзак вішають, або збоку на рюкзак. Угу. Бачив навіть, що на карабіни, на пояс, там, як завгодно. А це в середньому 10 життів. Вперше бачу такий лонжерон. От дивіться, все літо ніхто не виходив на пляж, і пляж навіть проріс. Взагалі, зараз Одеса – це мрія відпочивальника. Жодної людини на пляжі. Всі ресторани порожні. Але така собі мрія. Краще б тут було, як завжди, куча людей. Пахлава медова. Чорноморська ківерчка. Ні, не так. Це вже український пляж, 100%. То пахлава медова, креветка чорноморська. В наступному році так і буде. Ну, а поки що, хіба що подивитися. Але Одеса – це далеко не тільки пляжі, і життя тут уповільнилось, правда? Але зовсім не зупинилось. А от як під обстрілами та без туристів живе курортна затока,
ми не могли не поїхати і не подивитись на власні очі. Порожньо. Виглядає це все дуже сумно. Знаючи, що зараз бархатний сезон і скільки тут було людей, просто нікого нема. Ай-яй-яй-яй-яй. Це як якийсь апокаліпсис. Ну дивись. Ось є люди, диви. Доброго дня! Ви перша людина, яку зустріли. Слава Україні! Героям слава! Як ви тут? А ми для Ютуба знімаємо маленький тревел. А у мене, зайдіть, посмотрите. От це от 16 травня, коли бухнуло там на рифі. Угу. Тут зліва, 150 метрів. От я тут посипалося. Бачиш, не то. Ага, ага. Ну, от за ним сразу там був вибух 16 травня. Можете прийтись. Потім зайдете. Пройдіть. Ага. Я, якщо чесно, якось собі все трішки інакше планував. І я думав, що це буде схоже щось на, от, на Бучу, на Гостомель, який пережив жах, але вже відновлюється, відбудовується, вже є життя тут прям дуже важка атмосфера. Слава Богу, единственное, мне кажется, у нас договоренные, у нас все живы. Нам прилетали ТХ-22, самые большие, и все живы. Ну, в неї над головой летали, вона огород полювала, над головой летали. Перші дні вообще взагалі то летали туди. Ну, що летіло туди, в центр України, все крізь нас летіло. Над головою. Це вона прилетіла сюди в хату і видула все, що можна було видати, все куди видула. Це ж не будівництво було, це вже працюючий це бізнес, да, був? Звалася вона морська жемчужина, працювала наче скільки, 2 роки, 4 вони? А чуть далі брьовен є, вон такі отак стоять. Так. Ота качелька була, мало в ній сиділа, в момент прильоту. Може, через 2 хвилини після прильоту вийшов, вони її сюди положили, в це одеяло закутали, поняли, лежить дітьо. Що робити? Ну, на дорогу там машина якась завезуть її. Єдиний недостаток, що її треба було не в Білгород везти, а в Одесу, може, ножку би спасли. Підкритий перелом, кость роздроблена, вона висить, нога там, ну, коротше. Так. Ну, слава Богу, що... А скільки років дитині? 7, по-моєму. Душ. Ну, диви. Двері. Вибиті шибки. Море. Да, море ось воно, а не можна. В тому році у мене з дружиною була поїздка по морях з дітьми. І ми тут були в тому році. А зараз наче ось воно море, а підійти не можна. Десь за останні 3 місяці людей вже підірвалось тут, тільки в затоці, тут. Одна людина в Кароліна. 2 людини тут на вузькому місці, 1 людина в затоці, 1 людина в затоці. Це підірвалися на підірвалися на пляжах? На мінах в воді. І ще останній раз було, компанія приїхала на руту з тої сторони мосту. Чи 2 чи 3 людини загинули. Те ж саме купались в морі. На чому вони підірвались, ніхто не знає. Але інколи буває, що після шторму оці рогаті круглі хріновини вони припливають і вибухають. Цей рік продержусь, зиму там продукти є, все є. Ну, якщо я ще вот это в щебінь не розхуй, то буде все нормально. А на следующий рік без роботи буде тяжко. Що гроші. Росіяни несамовито намагалися розбити важливий міст через Дністровський ліман, запускаючи по ньому ракети одна за одною. Багато з них були старі, радянські, дуже неточні. Вони й наробили в затоці так багато лиха. Діма,
Іди сюди, покажи оцю воронку. Це просто жах. Вона, ну я не знаю, метрів 10 завширше. Це навіть важко уявити. Просто уявити собі важко. Як ми вже казали, в море на Одещині ходити зась. Але неподалік є місце, де можна не лише окунутися, а і устрицю другу з'їсти на пляжі. Їдемо в гості до старого друга. Пам'ятаєте Андрія? Слухай, насправді так незвично от, дивитися на людей, які плавають, засмагають на пляжі. Скажи, за 6 місяців ми від цього дуже відвикли. Ось, і тому вирішили створити таке місце. Ми знаходимося там в 30 кілометрах від узбережжя Чорного моря. Ось, по суті, це… Це ліман. Це ліман. Не море. Це не море, да. Це Тилігульський ліман. Наше улюблене місце з океанічною соленістю. Нам дозволила військова адміністрація, щоб люди тут відпочивали. Ось, і по суті, я думаю, що це єдине на півдні України зараз місце, де можна приїхати всією сім'єю, покупатися, позагоряти, щось трошки перекусити. І це все повністю безпечно. Ось тому, да. Пісочок, море. Це в тебе нова локація. А що да, з тим місцем? Це нова локація Ойстервіль. А минула локація перша, да? Це перша дитина, і вона також росте, існує. Там більш такий дикий, да, відпочинок. Ви були там у минулому році. Там немає пісочного пляжу, але все рівно можна покупатися, позагоряти. Дуже багато людей приїжджають з наметами, хоча б там на день, на два трошки відпочити від війни, набратися сил для роботи, да, для спротиву. Слухай, це виходить так, що ти збільшив свій бізнес, да? Я думав, що ти приїхав, а ти масштабувався. Так, да, ми вирішили ризикнути, я вирішив ризикнути. І ну, сподіваюся, що цей ризик був вартий того. Ти приклад бізнесмена, який у скрутні часи вкладаєш. Так. Тобто збільшуєшся, так. Ти віриш в перемогу, ти… Вірю в перемогу, вірю в ЗСУ, вірю в наш народ. Ось, і багато хто казав, коли ми це все будували, особливо місцева влада, казала, а ви точно це хочете робити? Ви просто, ну, дурні, да? Ну, в хорошому сенсі цього слова. Ви точно будете щось робити? Ми кажемо, ні, точно будемо щось робити, трошки будуватися і так далі. І насправді люди віддячили, і ось зараз… Ну, такий день посеред тижня, четвер, да. Ви бачите, що доволі, ну так, немало людей, немало, які відпочивають, ось, а на вихідні тут просто черги скрізь. Там. І охочих там покуштувати устриці, там, ухи чи плова, і на ліжаки, і на площадку. Тобто тут вільний вхід повністю. Ви можете просто приїхати сюди зі своїм наметом. Це повністю безкоштовно. Чи зі своїм простирадлом. Просто полежати, відпочити. Можна зі своєю їжею, зі своїми напоями. Ми цього взагалі, ну, не обмежуємо. Да? Бо розуміємо, що дуже скрутне становище у всіх. І брати якісь гроші за вхід – ні-ні-ні. Тобто все вільне, але якщо там ви в нас купите там пляшечку води, ми вже будемо щасливі. Тобто для цього це місце і взагалі задумувалося. Виходить, що і на роботу взяв більше людей, і зарплатню платиш. Да, ми вже дали роботу майже 12 людям. Новим людям, які тут працюють. Тут втягнуті більше 30 людей місцевих, бо хтось готує бринзу, хтось дає якісь кімнати туристам, які приїжджають, хтось там заправляє ці машини і так далі. Тому хтось збирає равликів. Ми тут започаткували ще й равликову ферму. Це дикі равлики, які ми збираємо тут прямо на пагорбах. І коли випадає дощ, пів села збирається, щоб зібрати для нас равликів. А що, до речі, з устрицями? Як воно? Я просто пам'ятаю, коли ми в той раз зустрічались,
ти був такий дуже натхнений. Воно йде, воно буде в нас дуже якісна вода. Так. Все так і залишилось? Все так і залишилося. Ми трошки розширили посадку з устрицями. Ось, але із-за того, що зрозуміло, війна, я пригальмував постачання у ресторани, у супермаркети для того, щоб максимально тут з'явилося нове місце. Нагодувати, да, нагодувати людей. Бо незрозуміло, як буде з імпортом, який буде курс євро, бо дуже багато у фермерській устричній діяльності дуже багато витрат саме у євро. Тобто треба закупити мальок у євро, треба закупити мішки у євро, там, ну і так далі. Да? Це основні такі витрати. Прийшла війна, більшість людей закриваються, виїжджають і все. Гайда з цієї країни. Ти робиш навпаки. Я просто не можу це покинути. Не можу це покинути, бо дуже багато часу цьому віддав. Ось, і треба ризикувати, бо хто ризикує, тот той п'є шампанське. Да. А шампанське я іноді люблю. Розкажи, будь ласка, де ми знаходимося? Ой, ми, власне, знаходимося в одеському офісі Netpeak Group. От, це група IT-компаній, 14 компаній і 15 корпоративна соціальна відповідальність. Це платформа «Моє місто», котра займається розвитком соціальних проєктів в Одесі, Харкові і Дніпрі. І механіка була така, аби допомогти власне волонтерам і активістам і ідейним людям реалізовувати свої соціальні проєкти для того, щоб покращувати місто. Та з такою ідеєю ми створилися 7 років тому. З цього виросло насправді ще багато підпроєктів. Один із наших підпроєктів зараз – це онлайн-ресурс для прилаштування безхатніх тварин «Гладпет», котрий працює також по всій Україні. Людина може зайти, обрати там свого улюбленця, свого міста і забрати його, власне, додому, прилаштувати. І зараз запустили ще підпроєкт самого «Гладпету» – це безкоштовні онлайн-консультації з ветеринарної медицини для власників тварин, котрі або в окупації, при фронтових зонах, де вони не можуть там в офлайні отримати ці послуги, аби зробити якусь базову діагностику, чи там все ок з твариною, чи не ок, та і як можна цьому там допомогти. Ти вже займаєшся цим з 14-го року, да, або навіть більше. З 12-го. З 12-го. Да, десь з 12-го платформою 3 роки. А що тобі з цього? Це дуже хороше насправді питання, тому що я родом з Закарпаття. От, якось так історично склалося, що не захотілося мені бути юристом після закінчення університету. Захотілося трішки впливати на молодь і показувати те, що в Україні є дуже багато можливостей, котрі можна використовувати. Але дуже мало молоді знає про те, що ці можливості існують. Я родом з маленького СМТ, і я знаю, як ці можливості складно зрозуміти. Просто знайти, да? Не те, щоб знайти, а зрозуміти, що вони є. Що вони є, не? І їх дуже багато. У мене була така мета – це перше – допомагати розвивати не міста, а ОТГ, громади, села, селища в містах. І, власне, краудфандинг – один із тих інструментів, котрий може це зробити. Та? Тому що там я не можу поїхати в одне ОТГ і його змінювати. Та? Ми можемо такими маленькими кроками масштабувати свою діяльність для того, щоб допомагати відкрити сортувальну станцію в Одеській області, допомогти створити реабілітаційний центр в іншому куточку Одеси, створити там фестиваль по адопції безхатніх тварин в Харкові. Та? Якісь тобто, такі от... скажи мені, будь ласка, тобто я от щось придумав, да? В мене є ідея, і ви прям берете цю ідею і масштабуєте її. Спільно завтра. Ми її упаковуємо вже в проект, та тому що там не кожна ідейна людина там умовно розбирається в волонтерстві чи в проектному менеджменті. Та взагалі, да, знає, як це продати, як це заволікти людей. Для нас в першу чергу це важливо сама ідея. І коли ми говоримо, що «Моє місто» – соціальна платформа для соціальних проєктів, то відразу ми відсіюємо там комерційні, наприклад, ідеї. Та? І тут вже ідея доброї справи. Єдине, що потрібно, та, це упакувати в проєкт, зрозуміти, скільки для цього потрібно коштів, і верифікувати автора, чи зможе і чи компетентний він реалізувати цей проєкт. Скажи мені, будь ласка, а які от проєкти зараз на часі, от під час війни? Чим займаєтесь зараз? От, власне, коли почалася повномасштабна війна, у нас платформа виключно там для соціальних проєктів, волонтерських, не пов'язаних, в принципі, типу, та, з мілітарі напрямком, з гуманітаркою. Ми зрозуміли, що от є в цьому певна потреба,
І почали просто перші дні розбиратися з тим, от як саме ми можемо зараз допомогти. Ми вже близько 10 військовим частинам зробили шаблони документів, там акти прийому передачі, запити від військових частин. Ти яка цікава, да. Ми лише недавно про це зрозуміли і так само волонтерам розповіли механіку, як провести автомобіль. Як воно має бути, да? Так, як провести автомобіль з Болгарії, що для того треба, чи потрібні листи прикордонникам, які листи. Просто передати автомобіль, ніхто не знає, що з ним може бути, і тоді військова частина не зможе виділяти там на нього відповідно топливо, ремонт і там якісь інші речі. Хочу спитати про людей. Одесити змінилися? Якби, власне, там не наші волонтери, не одесити і тому подібне, не вдалося привозити стільки води в Миколаїв, котру привозили з Одеси. Та? Просто вся вулиця була в бутлях, перекрита бутлями, баклажками, бочками там, і всім подібним. І тут от в тебе з'являється така мотивація і розуміння того, що от, одесити можуть дуже швидко скооперуватися, об'єднатися і допомогти. І зараз от дуже кардинально змінюється там менталітет і наше покоління. Та? Блін, як приємно це от чути. От ти кажеш, а в мене аж, знаєш, мурашки біжуть. Бо ну, це насправді великі зміни. Якщо говорити там про моє життя в Одесі, наприклад, та, то мені Одеса не подобалася. З точки зору людей, ком'юніті, середовища. Трішки хромає саме освіта громадянського суспільства, та? Але завдяки оцій вже базовій фундаменту ком'юніті ми до цього просто в один момент прийдемо. Одеса стала справжнім тилом для всього півдня країни. Наприклад, тут відкрили дуже важливий заклад – Центр підтримки переселенців з Маріуполя. Центр поддержки мариупольцев открыт по инициативе городского головы Вадима Бойченко и находится под патронатом Одесского муниципалитета. Мы помогаем мариупольцам всеразличной помощью. Во-первых, это гуманитарная помощь, средства гигиены, продукты питания. Также у нас есть медицинская помощь. Это первичная помощь. Могут люди прийти к медицинскому сотруднику, могут померить давление, уровень сахара в крови могут измерить. Также у нас имеется психологическая помощь. У нас есть психолог, который работает с людьми. Непосредственно это и дети, и взрослые. О, це щось розвантажують? Да, это сегодня пришла гуманитарная помощь от наших доноров. Продукты питания, средства гигиены. Поэтому сегодня мариупольцы вместе с нами помогают разгружать. Волонтеры також мариупольцы? Да, это все мариупольцы. К сожалению, мы все со своей печальной историей. Угу. Хочется это вспоминать, потому что действительно каждый сотрудник прожил очень страшные события. И этот центр нацелен, социальный проект создан для того, чтобы люди возвращались к нормальной жизни. Здесь у нас пункт выдачи гуманитарной помощи. Здесь выдаются продукты питания, средства гигиены. Гуманитарный набор продукты выдаются два раза в неделю. Не в неделю, сейчас, секундочку, один раз в две недели, в 14 дней. Это продуктовый набор. Средства гигиены выдаются один раз в месяц. А насколько много людей вот с Мариуполя зараз в Одессе? Зарегистрированных именно уже в Одессе 1700 мариупольцев. Воспользовались услугами более 3000 мариупольцев. То есть наши центры открыты не только в Одессе. У нас 11 центров, 12 скоро будет открыт. То есть мы открыты в основных таких самых больших городах. Следующий будет в Тернополе, если я не ошибаюсь, будет открываться. И в каждом городе есть вот такой вот центр, куда мариупольцы могут прийти и обратиться за помощью. Пойдемте дальше. Это у нас основной холл. Здесь у нас работает наш администратор, который регистрирует людей. У нас также есть юридическая помощь, что немаловажно. То есть люди, к сожалению, сейчас у нас достаточно много таких ситуаций, когда документы сгорели или по каким-то там юридическим вопросам нужно обратиться. У нас есть специалист, который всегда проконсультирует и всегда поможет. То есть, если ты из Мариуполя, да. Приходь. И тут, тебя, да, тут... да, тебе помогут всем, чем могут. Пойдемте, я вас проведу в кабинет медицинского сотрудника. Светло, чисто. Здесь у нас... Доброго дня. Доброго дня. Як ваши справы?
Дуже гарно. Настільки, наскільки це можливо на сьогоднішній день. Чим ви тут займаєтесь? Ми надаємо допомогу, медичну допомогу всім жителям з міста Маріуполя, які приїхали сюди до Одеси, до Одеської області. Не тільки жителям міста Маріуполя, а ще й найближчих його районів. Медичну допомогу, консультативну допомогу та медикаментозну допомогу. Через вас багато людей приходить з Маріуполя. Так. Які настрої? Люди готові повертатися і відбудовувати в своє місто? Або вже там міста нема і що, нове життя в Одесі? Ні, всі готові. Тобто тут ми підтримуємо ту атмосферу, яка у нас була в Маріуполі, і ще більше краще, щоб люди не відчували вот цього всього ужаса. Но всі тут готові. Всі тут готові йти в бой і відновлювати свій рідний міст. Восстанавливать и делать просто вау. Блин, у меня аж мурашки по шкірі. Це прям просто круто. Просто у людей є відчуття домівки. І його втрачати дуже не хочеться. Коли станеться те, що Маріуполь буде українським, то буде дуже багато людей, які захочуть повернутися відбудувати наше місто. Здесь у нас предоставляється психологічна допомога. Доброго дня. Это наша Лілечка, психолог. Ну, ми тут, у нас проходить консультація. Всі відкриті, всі такі усміхнені, все таке світле, все таке душа сучасне, все чисте, світле. Тут у нас дитяча кімната. Просто ще утро, не всі ще успіли проснутися. Маріуполь – це ганяти голубів на драмі. Так. Да. У нас є таке замечательне направлення, як «Я-культура». «Я-культура» Маріуполь. Це цікаво. Так, це дуже цікаво. Мы занимаемся, организовываем все различные мероприятия, организовываем досуг для мариупольцев, как для детей, так и для взрослых. Вот сегодня, кстати, мы идем в оперный театр, ведем на оперу «Севильский цирюльник». То есть желающих у нас… Це коштує якісь? Ні, це безкоштовно. Безкоштовно. Все безкоштовно, організація всіх мероприятий. Куди би либо ми не водили би людей, це все клас. Безкоштовно. А чому саме культура? Чтобы, как вам сказать, человек немножко отвлекся от вот этого всего ужаса, то, что произошло. Настолько это вот сплочает вообще всех, когда вот мы ведем куда-то людей, мариупольцев, на какое-либо мероприятие, ты видишь их улыбки, это настолько тебя вдохновляет. Я скажу конкретно за себя, это вся волонтерская деятельность, она меня просто вдохновляет. Я смотрю, когда люди приходят сюда со слезами на глазах, и ты можешь ему помочь, потому что тебе такая же самая помощь нужна. И ты видишь, насколько они благодарны, это просто очень-очень. Я каждый день прихожу домой со слезами на глазах, радости, счастья от того, что мы помогли. Помогли. Сегодня отвели там деток на мастер-класс, пожалуйста, приготовим пиццу. Ты смотришь на их лица, они просто вот, это тесто лепят своими маленькими ручками, это дорогого стоит. Мы едины вот. Это правда, что украинский народ – это единая нация. Единая сплоченная нация, которая готова каждого поддержать. С каждым быть как сплоченным таким. Ой, что-то я расчулился. Ой.